Ради
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Прийдіте, поклонімся царові нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо Христу, царові нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадемо самому Христу, царові Богу нашому. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зілову, і сповідані велику то облекся, єси одіяйся світом, яку ризою, простирай небо, яку кожу, покриває водами привиспрення своє, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітряні, утворяй ангели своє, духи слуги своє, пламені вогнений, основає землю на тверді є, не преклониться вік віка, без неї кориза, вдіяння є на горах стануть водах, запрещення Твоє побігну, до гласа рому Твоїх бояться. Восходят горы, не сходят поля у место, еже основалась им. Предел положилась, и оже не пройдут, ниже обратятся покрыты землю, посла источники в дебрях, посреди гор пройдут воды. Напаяются звери сильные, ждут в жажду свою, на тых птицы небесные привитают, среди камней дадят глаз. Напаяя горы при выстрелах своих, плододел твоих насытится земля, прозябает траву скотом и златна служба человеком. Извести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице елеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься древа польська, і кедр ліванських жесті насадил, там у птиці вогніздяться, і родів, жилище предводительство і димі. Гори високі, оленям камінь, прибіжище зайцем, сотворилась луну во времена, сонце позна запад свой. Положилась і тьму, і без ночі, неже пройдуть всі звері, дубравні, з ким не рекаючи, восхитити, взискати от Бога піщу собі. Восія сонце собравшися в ложах своїх лягод, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишися діла Твоя, Господи. Вся премудростю сотворилася, і сповниться земля тварі Твоєї, а сіє море великое і пространное. Там огада їх жені з числа, животное мало, і з великими там кораблі приплавають, змісь його же создалися ругатися йому. Всяк обещает, да ты пищу ему благо время дал, чтобы им соберу до Тве, что Тебе руку всяческа исполнится благости. Отращу же Тебе лице возметуться, отимеши дуги, и исчезнут, и в дверь свої возвратяться. Посліши Духа Твоє созиждуться, обновиши лице землі, буде слава Господня, во віки возвеселиться Господь у ділів своїх. Призирай на землю, творя і трястися, прикасайся горами, де ім'яться Господи, Господи, в животі моєм. Пою Богу моєму, донде же єсть, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся у Господі. Да іщезнуть грішниці від землі і беззаконниці, як уже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і без ночі, яко возвеличишися діла Твоя, Господи. Вся премудрості сотворилася, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господу помолимся. Господи, помилуй. Во свечном мире спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Всякого мира, благослови Святой Божией Церкви и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Посвятим храме всем, и с верой, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом Господине Отце нашим, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честним пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем прищих и людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. Об охранимой стране нашей, властях и воинстве ее, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде стране, и верую живущих в ней, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, о изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении и Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды,
Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе, услышим я, Господи. Господи, возвах Тебе, услышим я, вон ми глас умоления моєго, негда возвати ми к Тебе, услышим я, Господи. Да і справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши меня, Господи. Из глубины возвах Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Вечерняя наша молитви, прийми, святий Господи, і подаш нам оставлення гріхов, яко єдин єси явлей в мирі воскресенніє. Да буду душі Твої в немощі глас умолення моєго. Обедите люди Сіони, вимити його, і дадіте славу в нім воскресшому із мертвих, яко то єсть Бог наш, і збавлює нас від беззаконій наших. А ще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. Прийдіте, люди, воспоїм, поклонімся Христу, славіще у мертвих воскресення, яко Те єсть Бог наш у злесті вражія, мир і збавлей. Імени ради Твоєго потерпихтя, Господи, потерпе, душа моя в слово Твоє упова, душа моя на Господа. Страстью Твоею, Христе, от страстей, свободихомся, и воскресением Твоим, и зістлення, избавихомся. Господи, слава Тобі. От стражі утреннє до ночі, от стражі утреннє, да уповает Израиль на Господа. Вниз отстаня вопієт, унем не б'яше, аще Бог от Марії родшогося не прияв. Пришед по на меня держав мою, разрушив, врата них не сокруши, душі я же содержах прежде. Бог сей воскреси, слава Господи, кресту Твоєму і воскресенню Твоєму. Яко у Господа мило земного избавлення, то избавит Израиля от цих беззаконий Его. Днесь ад стеня вопиет, унем не б'яше, аще виход Марії родшогося не приял пришед. Бо на мя державу мою разруши, врата медные сокруши, души я же содержах прежде, Бог сей воскреси, слава Господи, Христу Твоему и воскресению Твоему. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди. Нельзя стеня вопієт, разрушися моя власть, приях мертвого, як у єдиного от умерших. Сего водержати отнюдь не могу, но погубляю з ним ім'я же царствувах. А сім'їх мертвеці од віка, но сей се всіх воздвизает. Слава Господи, Христу Твоєму і воскресенню Твоєму. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребуває вовік. Днесь ад стеня вопиет, пожерта моя бысть держава, пастырь распьяться из ада моей воскресы, ими же царствовах лишихся, и я же пожрох возмоги всех изблевах, истощи гробы распнися, изнемогает смертная держава. Слава Господи Христу Твоему, воскресению Твоему. Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Днешній день тайно великий Моїсей прообразувавши глаголя, і благослови Бог день седьмий, сія, бо єсть благословенная субота. Це єсть упокоєння день, вонь же почи от всіх діл своїх єдинородний Син Божий, смотрением еже на смерть плотію суботствував, і воєже бе пак і возвращся воскресенням, дарува нам живот вічний, яко один благий чоловіколюбець, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всемирную славу человек прозявшую, и владыку родшую, небесную дверь во своє Марію Діву, безплотних пісі вірних удобреніє, сія боявися небо і храм Божества, сія преграждення вражди разрушивши, мир веде і царствіє отверзе, сію убоїмуще віри утвержденіє, поборника і мами з нея родшагося Господа. Дерзайте, дерзайте, людіє Божії, ібо той побідить враги, яко всесилен. Світе тихий, святиє слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, шепчи на запас сонця, видівши світ вечерній поєм Отця, Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити, ласі преподобний і Сине Божий, живодаєй і Тим же миртя слави. Бытия чтение. Вначалі сотвори Бог небо і землю, земля же, бо невидима, неустроєна, і тьма верху бездна, і Дух Божий ношашиться верху води. І рече Бог, да буде світ і без світи, віді Бог світ, яко добро, і розлучи Бог між світом, між тьмою. І нарече Бог світ день, а тьму нарече ночі, без вечері, без утро, день єдин. І рече Бог, да буде твердь посреди води, і да буде розлучаючи посреди води, і без тако. І сотвори Бог твердь, і розлучи Бог між водою, аже бе потвердію, і між водою, еже би на твердію, нарече Бог твердь небо, і віді Бог яко добро, і без вечері, без утро, день три, і рече Бог, да собереться вода, яже под небесім собрання єдину, і да явиться суша, і без тако, і собрася вода, яже под небесім собрання своє, явися суша, і нарече Бог сушу землю, і собрання вод, нарече моря, і віді Бог яко добро, і рече Бог, да проростить земля былие травное, сіще сім'я породу, і по подобію, і древо плодовитое, творящее плод, йому же сім'я його внем породу на землі, без тако, і знесе земля былие травное, сіще сім'я породу, і по подобію, і древо плодовитое, творящее плод, йому же сім'я його внем породу на землі, віді Бог яко добро, і без вечері, без утро, день третій. Пророчество Исаия чтение. Святися, святися, Иерусалим, и приди бо Твой світ, и слава Господня на Тебе высия. Се тьма покриет землю, и мрак на языки. На Тебе же явится Господь, и слава Его на Тебе узриться. И пойдут царі світом Твоїм, язиці світлостю Твоєю.
возведи окрест очі твої, і вийш собранная чада твоя, си прийдуша всі синове твої здалеча, і чері твої на рамях возьмуться. Тогда узришь и возрадуешься, и убоишься, и ужаснешься сердцем, яко приложится к тебе богатство морское языкови людей, и приду к тебе стада верблюд, и покрию тебя верблюды Мадиамстии и Гефарстии. Все отцавы придут, носящие злато и ливан принесут, и камень честен, и спасение Господне благовозвестят. И все овцы кидарские соберутся тебе, и овны на Феовстии придут к тебе, и вознесутся приятное на жертвенник мой, и до молитвы моей прославится. Кии суть, и же яко облаці летят, и яко голуби со птенцы ко мне, мене острови ждаша и корабли фарсистии, в первых привести чада Твоя издалеча, и сребро, и злато, их с ними, и мене ради Господня святого, и заеже святому Израилеву славну бити, і созиждуть синове, і народні стіни Твоя, і царі і пристояти будуть Тебе, за гнів бо мой поразиття, і за милость мою возлюбихтя, і отверзуться врата Твоя присно, день і ночь не затворяться, вести к Тебе силу языки царі их ведомия, языцы бо и царі, и же не поработают и погибнут, и языцы запустением запустеют, и слава Ливанова к тебе придет, кипарисом и певгом и кедром вкупе прославити место святое мое, и место ног моих прославлю, и пойдут к тебе боящиеся сынове смирившихся тя, и раздраживших тя, и поклонятся следам ног твоих все прогневавшие тя, и наречется град Господен Сион святаго Израилева, за сие, яко был еси оставлен, и возненавиден, и небе помогающся ты положу тя в радость вечную и веселье родом родов, и сещи млеко языков, и богатство царей снеси, и разумеешь, яко аз Господь спасає тя, и избавляє тя Бог Израилев. Премудрость, Исхода чтения. онема, Рече Господь к Моисею Аарону, в землі єгипетській глаголя місяця, і вам начало місяця, і перший буде 2 місяця літа. Цико всьому сонму сынов Израилев глаголя, в 10-й місяця цього да возьмет киж овча по домам отечеств, коїж до овча по дому, а ще же мало їх єсть дому. Яко недовольним бути на овча, да возьмет з собою сусіда ближнього свого по числу душ, кіжо довольної себе сочтет на овча, овча совершенно, мужество непорочно, єдинолітно буде вам, од агнець і од козлич прийміти, і буде вам соблюденно, даже до 4-го глагола на 10 дня місяця сего, і заколють то все множество собора синов Ізраїля к вечеру, і приймуть от крові, і помажуть на обою подвою, і на прагах домих в них же снедят твой то є, і снедят м'ясо вночі, то й печена огнем і опресноки, з горьким зелієм снедят, не снесті от них сурово, ніже варену в воді, но печене огнем, главу з ногами і з утробою не оставите од него, до утря і кості не сокрушите от него, останки же от него до утра з огнем сожжете, сице же снесті, чресла ваша припоясана, і сапозі ваші на ногах ваших, і жезли ваші в руках ваших, і снесті з отчанием Пасха єсть Господня. премудрость, Пророчество Ионы на чтение. онема, Вы слово Господне к Ионе, сыну Амафиину, глаголя восстане и дивни Невию, град великий, и проповежь в нем, яко взыде воплю злобы его ко мне, и восста Иона, еже бежати в фарсис от лица Господня, и сниде воєопію, і обрете кораблі, і душ фарс, і даде нам свої вниди вонь плити, снімем фарсі от лица Господня, і Господь воздвиже ветр великий, на морі, і без буря великий в морі, і корабль бедствовавши еже сокрушитися, і обояшися корабельниці, возопише кич до к Богу своєму, ки зметані сотворише сосуду, і же в кораблі в морі еже облегчитися от них, и он же сидя в одно корабля, и спаше ту и храпляше, и приди к нему кормчий, и рече ему, что ты храплеши, восстань и моли Бога твоего, яко да спасетний Бог да не погибнем, и рече кич до ко искреннему своему,
придите, вержим жребия, и разумеем, кого ради есть зло сие на нас, и метнуша жребия, и паде жребий на Иону, и реша к нему, возвести нам, кого ради сие зло на нас, и что твое делание есть, и откуда грядешь, и кому идешь, и от коя страны, и от ких людей еси ты, и рече к ним, раб Господень есть аз, и Господа Бога Небесного аз чту, и же сотвори море и сушу, и убояшися мужа, страхом великим, и реша к нему, что сие сотворил еси, за неразумеше муже, яко от лица Господня бежаше, яко возвести им и реша к нему, что тебе сотворим, и утолится море от нас. За ним море восхождаше, и воздвизаше паче волнение, и рече к ним Иона, возьмите мя и верзите в море, и утолится море от вас, понеже познах аз, яко мене ради волнение сие великое навы есть, и нуждахуся муже возвратитеся к земли, и не можаху, яко море восхождаше, и воздвизашеся паче на них, и возопише к Господу віреша, никако же, Господи, да не погибне в душі ради чоловіка сього, и не надашь на нас крови праведная, занети, Господи, яко же восхотел сотворил еси, и взяша Иону, вергоша его в море, и приста море от волнения своего, и убояшася мужа и страхом великим Господа, и пожроша жертву Господови, і помолишася молитвами, і повелі Господь киту великому пожрeti Іону, і бе Іона в очреві китові 3 дні і 3 ночі, і помолися Іона ко Господу Богу своєму очрева китова, і рече, і опечалися Іона печалю великою, і смутися, і помолися ко Господу, і рече, о Господи, не сіялі у бослові самої, я жила гола є ще сущу, мене в землі моєї, сего ради при дворих біжати у фарсіс, за неразуміх, яко милостив ти єси, і щедро, довготерпеливий, много милостив, і каєшся о злобах чоловічих. І нині, владико Господи, прийми душу мою от мене, яко унеми умрети, нежели жити. І рече Господь ко Іоні, аще зіло печалился єси ти, і зиди Іоне з града, і сіде прямо града, і сотвори себе кущу, і сидяще под нею в сени, донде же увидить, что будет граду, и повеле Господь Бог тикве, и возрасте над главою Иониною, да будет сень над главою его, еже осенити его от злих его, и возрадовался Иона от тикве радостью великою, и повеле Господь Бог червью раннему во утрие, и подъяде тыквы ише, и бысь вкупе в них даби сіяти сонцу, и повеле Бог ветру знойному жигущу, і порази сонце на главу Іонину, і на малодушество ваше, отрицаши душі своєї, і рече, унеми умрети, нежели жити, і рече Господь Бог ко Іоне, зіло лі опечалился єси ти о тикве, і рече Іона, зіло опечалился, аз даже до смерти, і рече Господь, ти оскорбился єси о тикве, і неж не трудился єси, не воскормил єси я же родися обнощ, і обнощ погибе, аже не пощадули Ниневии града великого, в ним же живут множайшие, неже 12 тем человек, и же не познаша десницы своя, ниже шуйцы своя, и скоты их мнози. Ісуса навіна чтеніє, облучишися синові Ізраїлеві у Гайгалих, і сотвориша Пасху в 4-й на 10 день місяця от вечора на западі, на полі Єрихонському, і ядоша от пшениці землі, оноє опреснуки новая. Той день пристамана, повніх да ядоша от пшениці землі, і к тому не будь сином Ізраїлевим манни, но ядоша от плодов землі фіні, чистки явліто оноє, і будь, як да бяше Ісус, у Єрихона, і возрів очима своїма, видя чоловіка, стояще пред ним, і меч його обнажен в руці його, і приступив Ісус, рече йому, наш ли єси, или от супостат наших, он же рече йому, от аз архістратих сили Господні, нині приїдох симо, і Ісус паде лицем своїм на землю і преклонися йому і рече, Господі, що повеліваєш рабу Твоєму, і рече архістратих Господень, ко Ісусу, ізуй сапог з ногу Твоєю, місто, бо на нем же Ти стоїш, і свято єзі сотвори Ісус тако. Исхода чтение.
Воздвигшися синове Ізраїлеві від Сохофа, ополчися в Офомі при пустині, Бог же вождаши їх в день убо столпом облачним, показати їм путь, нощою же столпом огненним святити їм, і не оскудє столб облачний в дні, і столб огненний нощою пред всіми людьми. І рече Господь к Моїсею, глаголярці сином Ізраїлевим, і обратившися до полчатся прямо при дворію, между Магдолом і между морем прямо Велесепфону, пред ними ополчившися при морі, і речет фараон людям своїм о синах Ізраїлевих, заблуждаються і по землі затвори, бо їх пустини, аже ожесточу серце фараоново, і пожене созади їх, і прославлюся в фараоне, і во всем воїнстві його, і розуміють всі єгиптяни, яко аз єсть Господь, сотворише тако, і возвіщено би царю єгипетському, як обіжаще люди є. Не сей ли б'яше глагол его же рекохом к тебе во Египте глаголище, остави нас да работаем египтянам, лучше бы б'яше нам работать египтянам, нежели умрет в пустыне сей. Рече же Моисей к людям, дерзайте, стойте и зрите спасение еже от Господа, еже сотворит напнесь, им же бо образом видисте египтян днес не приложите, к тому видите их вечное время. Господь поборет по вас, ви же умолкнете. І рече Господь к Моїсею, що вопиєш ко мені, рци сином Израилевым, и да путешествуют. Ты же возьми жертву и простри руку твою на море, и расторгни я, и да внидут сыновы Израилевы посреди моря по суху. И сеас ожесточу серце фараоново, и всех египтян и внидут вслед их, и прославлюся в фараоне, и во всем воинстве его, и в колесницах, и в конях его, и увидят все египтяне, яко аз есть Господь, егда прославлюся в фараоне, и в колесницах, и в конях его. Взяться же ангел Божий, ходяй пред полком сынов Израилевых, и пойде судати их. Взяться вже і столб облачний от лиця їх, і стасу зади їх, і вніде посереді полка єгипетська, і посереді полка синов Ізраїлевих іста, і бись тьма і мрак, і прийде нощ, і не смиришися друг з другом во всю нощ. Простреже Моїсей руку на море, і возгна Господь море ветром южним, сильним всю нощ, і сотвори море сущу, розступися вода, і внедоша синове Ізраїлева посреди моря по суху, і вода їм стіна бисю десную, і стіна ошуюю. Погнаша же єгиптян, і внедоша вслед їх, і вся конь фараонов, і колесниці, і всадники посреди моря. Бий же в стражу утренню, і возре Господь на полк єгипетський в столпі огненном, і облаченом, і смяті полк єгипетський, і связа оси колесниць їх, і віддящі їх з нуждею, і рекоши єгиптяни, біжим от лица Ізраїлева, Господь бо поборает по них на єгиптяни, і рече Господь к Моїсею, простри руку твою на морі, і да совокупиться вода, і да покриє єгиптяни, колесниці же і всадники, простреже Мойсей руку на море, і устроїться вода ко дню на місто, єгиптяни же біжащі під водою, і стрясе Господь єгиптяни посереді моря, і, обратившися вода, покри колісниці всадників всю силу фараонову, вшедши вслед їх в море, і не остав от них ні один. Синове же Ізраїльва проїдоша по суху посереді моря, вода же їм стіна близько одесную, стіна ошуюю. І збави Господь Ізраїля в день з руки єгипетськія, і вийдеши синове Ізраїлеві єгиптян, із мерших при край моря. Вийде же Ізраїль руку велику, я же сотворив Господь єгиптянам, і обояшися люди Господа, і вірувавши Богу і Мойсею, угоднику Його. Тогда воспє Мойсей синов Ізраїлеві песню Господи, і рекоша глаголюще. Коня і всадника вверже у морі, поєм Господові, славно прославися. Помощник і покровитель без нього спасення, поєм Господові, славно прославися. Сей мой Бог, і прославлю Його, Бог Отца моєго, і вознесу Його, поєм Господові, славно прославися.
Господь сокрушає брані, Господь ім'я йому, колесниці фараонові, і сили його вже вверже в морі. Поєм Господові, славно бо прославися. Ізбраний всадники 300 потопів в Чернім морі. Поєм Господові, славно бо прославися. Пучиною покрий їх, погрязоша во глибині, яко камінь. Поєм Господові, славно бо прославися. Десниця Твоя, Господи, прославися в кріпості. Поєм Господові, славно бо прославися. Десная Твоя рука, Господи, сокруши враги, і множеством слави Твоєї стерєсі супротивних. Поєм Господові, славно бо прославися. Послалась і гнів Твой пояде, як стеблі, і духом ярості Твоєї розступися вода. Поєм Господові, славно бо прославися. О, густеша, яко стіна води, о, густеша і волни посреди моря. Поєм Господові, славно бо прославися. Рече враг гнав, постигну, розділю користь, ісполню душу мою, убію мечем моїм, господствувати буде рука моя. Поєм Господові, славно бо прославися. Послалось і духа Твоєго покриє море, погрязоше, як олов у воді зельній. Поєм Господові, славно бо прославися. Хто подобен Тобі в Бозі, Господи, хто подобен Тобі, прославлен во святих дивен слави, творяй чудеса. Поєм Господові, славно бо прославися. Простер єси десницю свою, пожре я земля, наставилась і правдою Твоєю люди Твоя сія, я же ізбавил єси. Поєм Господові, славно бо прославися. Утешилась кріпостью Твоєю во обитель святую Твою, слышаша язиці і прогнівашася, болезні прияша живущі в Філістімі. Поєм Господові, славно бо прославися. Тогда почашися владики Едомстії, князі Моавицькі, прияд я трепер, растаєше всі живущі в Ханаані. Поєм Господові, славно бо прославися. Да нападет на ня страх і трепет, величіє мишці Твоє, да окаменяться. Поєм Господові, славно бо прославися. Донде же пройдут люди Твои, Господи, донде же пройдут люди Твои сие, я же стяжал еси. Поем Господові, славно бо прославися. Ветно сади я в гору достояние Твоего, готовое жилище Твое, еже судила леси, Господи, святыню, Господи, и уже готова сте руці Твої.
поєм Господові. Славно прославися. Господь царствує й віки, і навіки іще, як давніде конниця фараонова з колесницями і всадників в морі, і наведе на них Господь воду морськую, поєм Господові. Славно прославися. Синове же Ізраїлеве, пройдоша сушею посреди моря, поєм Господові. Славно прославися. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Славно прославися. Премудрость. Пророчество Софониева чтение. Унема. Так глаголет Господь, потерпи мене в день воскресення моєго, во свидетельство, занесут мой в сонмище язиков, еже прияти царей, еже излияти на ня гнев мой, весь гнев ярости моєя, за неогнем рвення моєго, поєдина буде ця земля. Яко тогда обращу к людям язык в рот его, еже призывати всем ім'я Господнє, работати йому под игом єдиним, от конец рек ефіопських прийму молящие мя, в рассеяних моїх принесуть жертви мені, в день он не імаши постидитися от всіх начинаній твоїх, ім'я же не чествовал єси мя, яко тогда вот, отиму от тебе укоризне досаждення Твоєго, і к тому не імаше приложити величатися на горі святій моєй, і оставлю в Тобі люди кроткі і смиренні, і будуть благовіти у імені Господні, останці Ізраїлеви, і не сотворять неправди, і не возглаголють суєтних, і не обрящаться в устах їх язик листив, занети і пожирують, і угніздяться, і не буде устрашая їх, радуйся, чи Сіонова зіло, проповідуючи Єрусалімова, веселися і приукрашайся от цього серця Твоєго, чи Єрусалімля, от яд Господь неправди Твоя, і збавив Тя єсть із руки враг Твоїх, воцариться Господь посреди Тебе, і не узреши зла к тому. Премудрость. Царство третье чтение. Бысь глагол Господеньку Илии глаголя, восстани, иди в Сарепту Сидонскую, и прибуде тамо, се по заповедах тамо жене вдовице припитати тя, и воста иде в Сарепту Сидонскую, и прийде ко вратом града, и се тамо жена вдова собираше дрова, и возопи Илия вслед ея, и рече ей, принеси нині ми мало води в сосуді і спію. І іде взяти, і возопив слід Єлія, і рече їй, прийми убо мне і круг хліба, в руці своє даям. І рече жена, жив Господь Бог твой, а ще єсть у мене опреснок, но токмо гордость муки, водоносі, і малий лев чванце, і ся соберу два поленца, і вниду й сотворю в себе, і дітям моїм, і снеми є, і умрем. І рече к ній Ілія, дерзай вниди, і сотвори по глаголу твоєму, но сотвори ми оттудо опреснок мал прежде, і принеси ми себе же і чадом своїм, да сотвориши посліжде, яко так глаголить Господь Бог Ізраїлів, водонос муки не оскудеет, и чване селея не умолится до дне, донде же даст Господь дождь на землю, и иде жена и сотвори по глаголу Илину, и даде ему и яде то и та, и чада и я, и от того дне водонос муки не оскуде, и чванець єлею не молися, по глаголу Господню його же глагола рукою Илиною,
и бысь посих, и разболейся сын жены госпожи дому, и би болезнь его крепка зело, донде же не остася в нем дух его, и рече Коили: что мне и тебе, человече Божий, вшел еси ко мне воспомянути неправди моя, і уморити сина моєго. І рече Ілія жені: даж ми сина твоєго, і взят його от недри я, і вознесе його в горницю, і іді же сам почиваше, і положи його на одре своє, і возупи Ілляку Господу, і рече: уви мене, Господи, свидетелю вдови, унія же, а знині прибиваю, ти озлобил єси єжу уморити сина я, і дуну на отрочица трижди, і призва Господа, і рече: Господи Боже мой, да возвратиться убо душа, отрочища сього вонь, і бись тако, і возопи отрочище сведе його з горниці в дом, і даде його матері його, і рече Ілія: вище живий син твой, і рече жена Кулії: се розуміх, як чоловік Божий єси ти, і глагол Господнім в устах твоїх істинен. Пророчество Исаия на чтение. Да возрадуется душа моя у Господи, облече восіння в ризу спасення, одеждою веселья, одіям'я, яко на жениха возложи на меня венець, і яко невісту украси меня красотою, и яко земля, растящая цвіт свой, и яко вертоград семена своя прозябает, так возрастит Господь, Господь правду и веселье пред всеми языки. Сіона ради не умолчу, Єрусалима ради не попущу, донде же ізидить, яко світ правда моя, і спасення моє, яко світило рожеться, і узряд язиці правду Твою, і царі, і славу Твою, прозовут Тя іменем новим, їм же Господь наіменує Тє, і будеш і венець доброти в руці Господній, діадима царствія в руці Бога Твоєго, і не прозовешися к тому оставлена земля Твоя, к тому не наречеться пуста. Тебе бо прозоветься воля моя і земля Твоя вселенна, і яко благоволи Господь Тобі, і земля Твоя вкупе населиться, і яко же жив я, юноша з дівою, тако поживуть синові Твої з тобою, і буде, яко же радується жених у невісті, тако да радується Господь у Тобі. Бытия чтение. Бысь полаолых сей Бог искушаше Авраама, и рече ему: Аврааме, Аврааме, и рече се аз, и рече: пойми сына твоего возлюбленного, его же возлюбил еси, Исаака, и иди на землю високу, и вознеси его тамо во всесожжение на едину от гор, их же ты реку. Восстав же Авраам утро, осідла осля своє, пояд же з собою два отрочища, і Ісака сина своєго, і розтнив дрова во всесожжение, восстав іде й приїде на місто, єже рече йому Бог в третій день. І возрів Авраам очима своїма, видя місто іздалече, і рече Авраам отроком своїм: сядете здісо ослятем, аж же і дітищ пойдем до онде, і поклонившися возвратимся к вам. Взя же Авраам дрова, всесожжение, и возложи на Исаака сына своего. Взя же в руки и огонь, и нож, и доста, оба вкупе. Рече же Исаак Аврааму отцу своему: Отче, он же рече: что есть чадо? Рече же: все огни и дрова, где есть овча, еже во всесожжение. Рече же Авраам: Бог узрит себе овча во всесожжение чадо. Шедше же оба вкупе придоста на место, еже рече ему Бог: и созда там Авраам жертвенник, и возложи дрова, и связав Исаака сына своего, возложи его на жертвенник вверху дров. І простре Авраам руку свою, взяти нож, заклати сина свого, і возває ангел Господень з небесе і рече: Аврааме, Аврааме. Он же рече: се аз, і рече: да не возложиш руки твоєя.
на отрочище, ниже да сотворишь ему что, ныне бо познах, яко боїшся ти Бога, і не пощадил єси сина твоєго возлюбленого, мене ради, і воззрев Авраам очима своїми виді, і се овен в єдин держаємий рогама, в саді совек. И иде Авраам, и взя овна, и вознесе его во всесожжение вместо Исаака, сына своего. И нарече Авраам имя месту тому, Господь види, да рекут днес на горе, Господь явися, и озва ангел Господень Авраама вторицею с небесе глаголя, мною самих клякся и глаголи Господь, Его же ради сотворил еси глагол сей, и не пощадил еси сина Твоего, возлюбленого мене ради, воістину благословлю Тя, умножу сім'я Твоє, яко звезды небесные, яко песок с краей моря, и наследит семя Твоя грады супостатов, и благословляться о семени Твоем все языцы земные, за неже послушал еси гласа моего. Пророчество Исаия на чтение. Дух Господень на мне, Його же ради помазав меня благовістити нищим послання, ісцілити сокрушенне серцем, проповідати пленникам отпущення і сліпим прозріння, наріши літо Господнє приятно і день воздаяння, утішився плачущие, дати плачущим Сіона славу в місто, пепела помазання, веселье плачущим, украшення слави, місто духа уныния, і нарекуться родове правди насаждення Господня в славу, і сожиждут в пустыне вечное запустившие, прежде воздвигнут и войну обновят грады пустые, опустошенные вроды, и придут инородние, пасущие овцы твои, иноплеменицы, оратели, виноградари ваши, ви же священице Господні, наречетеся, служителі Бога вашого, речеться вам кріпость, язик снести, і в богатстві їх чудні будете, сице землю свою вторицею наслідять і веселія вічною над главою їх, аз бо єсть Господь любля і правду, і ненавидя і граблення от неправди, і дам труд їх праведником, і завідвічен завіщаю їм, і познається во язицях сім'я їх, і внуці їх посреди людей всяк видя, і я познаю я, якось Ісуть сім'я благословенної от Бога, і радості, і возрадуються, о Господі. Цар з четвертих чтение. Бысь во един день, и прийди Елисей в Суман, и ту жена веліє, удержа його снести хліба, і бись йому входити і сходити множицею, і клоняшися там єсти хліба, і рече жена к мужу своєму, синині розуміх, яко чоловік Божий свят сей мимо ходить нас присно, сотворимо бо йому горницю, місто мало, і поставимо йому там одрі трапезу і престол, і свящники будуть в них да входити йому к нам, і клоняється таму бис в один день, і вніде таму, і клонися в горницю і спатаму, і рече Когієзію, отрочищу своєму, призови ми сомонитяниню сію, і призваю іста пред ним, і рече йому рци убоєй, си удивила єси нас всім попеченням сим, що подобає сотворити тебе, аще есть тебе слово к царю, или ко князю сили, она же рече несть посреди людей моих, азм, есмь, живущий, і рече Когієзію, що подобає сотворити єй, і рече Гієзій, отрощиш його, воістину сина несть, унія і муж її стар, і рече призовию, і призваю, і ста при дверях, і рече Єлисей к ней, во время сие, як уже час сей, живущий ти зачнеш сина. Вона же рече, не господине, не солжи рабе твоєй, і зачат в очреве жена і роди сина во время сие, як уже час сей живущий, як уже глагола к ней Елисей, і возмужа отрощич, і бись їх да ізиди ко отцу своєму, гжнущим, і рече ко отцу своєму, глава моя болить, і возвратися в сретение його, і повідай йому глаголя, не воста отрощиш,
и вниди Елисей в храмину, се отрочищ, умери положен на одре его, и вниди Елисей в дом, и затвори двери за двою собою, и помолися Господу, и взыди и ляже на отрочище, и положиши уста своя на устех его, и очи свои на очи его, и руцы свои на руцы его, и плесни свои на плесну его, и слячися над ним, і дуну на нього, і согреєся плоть отрочища, і обратися, і походи в храмені сюду і сюду, і взиди, і слячися над отрочищем седмижди, і отверзе отрочищ очі свої, і возопі Єлісейку Гієзію, і рече, призови ми соманитяниню сію, і призваю, і вниди к нему, і рече Єлісей, прийми сина твоєго, і вниди жена і пада на ногу його, і поклониться йому до землі, і прия сина свого, і зійде. Пророчество Исаии чтение. Так глаголит Господь, где возведи от земли пастыря овец своих, где есть воложивый в них Духа Святаго, осведшия десницею Моисея мышца славы Его, раздели воду пред лицем Его, сотворите Ему имя вечно, проведе їх сквозь бездну, як уже коня сквозь пустиню, і не утрудишеся, і яко скоти по полю, і сніде дух от Господа, і наставить їх. Так опровел єси люди Твоя, сотвори Тобі самому ім'я славно. Обратися, Господи, от небесе, і вищ от дому святаго Твоєго, і слави Твоєя, где есть ревность Твоя и крепость Твоя, где есть множество милости Твоей и щедрот Твоих, яко претерпел еси нам, Ты бо еси Отец наш, понеже Авраам не уведи нас, и Израиль не позна нас, но Ты, Господи, Отец наш, избавленный, из первого имя Твое на нас есть, что уклонил еси нас, Господи, от пути Твоего, и ужесточилися сердца наша, еже не боятися Тебі. Обратися ради раб Твоїх, ради племен достояння Твоєго, да понемало наслідім гори святия Твоя, противниці наші попраша святиню Твою, бихом яко і сперва, егда не владел еси нами, ниже беречено ім'я Твоє на нас, а ще отверзеши небо, трепет примут от Тебе гори і растают, яко тает воск лица огня, и попалит огонь супостаты, и явлено будет имя Твое в сопротивных Твоих, от лица Твоего языцы возмятутся, егда сотвориши славная. Трепет примут от Тебе горы, от века не слышахом, ниже очи наша видиша Бога разве Тебе, и дела Твоя, я же сотворишь ждущим милости, милость бострящих, творящих правду, и пути Твоя помянутся. Пророчество Єремії на чтение. Так глаголит Господь ці дні рядут і завіщаю дому Ізраїлеві, дому Іудину завіт нов, не по завіту Його же завіщах отцев їх, день вон же єм шумі за руку їх, і звести я от землі єгипетської, як оті не прибиша в завіті моєм, і аз не брегох їх, глаголит Господь, як осей завіт Його же завіщаю дому Ізраїлеву, под них оні, глаголит Господь, да я закону моя в мислі їх і на серцях їх напишу я, і буду їм Бога, і тію будуть ми в люди, і не научит кіж до ближнього свого, кіж до брата свого, глаголя познай Господа, як усі познають меня, от мала даже до великого їх, як у милостив буду неправдам їм, і гріхов їх не пом'яну к тому. Пророчество Данилова чтение. В лето 10 Навуходоносор царь сотворив тіло злато, висота його локтей 60, і широта його локтей 6, і поставив я на поле Діїри во стране Вавилонстій, і посла Навуходоносор царь, собрати і пати, і воєводи, і местоначальники, вожді же і мучителі, сущі на властях,
і вся князі стран приїти на обновлення кумира, його же постави Навуходоносор царь, и собраша самостоначальницы, и паты, воеводы, вожди, мучители, ведицы, и же над властьми, и все начальницы стран на обновление тела, еже постави Навуходоносор царь, и сташа пред тілом, еже постави Навуходоносор царь, и проповедник, вопиящий с крепостью вам глаголица, народы, люди, племена, языцы, он же час аще услышите глас трубы, свирели же и гусли, самвики же и псалтири согласие всякого рода мусикийска, падающие поклоняйтеся тілу златому, еже постави Навуходоносор царь, и же аще не пад поклониться, в той час ввержен будет в пещь огнем горящую, и бысь их да услышаша люди глас трубы, свирели же и гусли, самвики же и псалтири, и согласие всякого рода мусикийского, падающие всі люди, є племена язиці, поклоняхуся тілу златому, еже постави Навуходоносор царь. Тогда приступиша мужи халдейсті і Булгаша, Иудеи, отвещавши реша Навуходоносору цареві, царю во віки живи, ты царю положилися повеление, да всяк человек, иже аще услышит глас трубы, свирели же и гусли, самвики же и псалтири, и согласия, и всякого рода мусийска, и не пад поклониться тілу златому, вержен будет в пещь огнем горящую. Місаха Євденагу і рече, разжитися пещ, седмицею дондежа до конца розгориться, і мужем сильним крепостю рече, оковавши Сидраха Місаха Євденого, верзити в пещ огненным горящую, тогда муже Іонії оковані і биша, з гащами своїми і покривали і сапогми, і со одеждами своїми ввержені биша, посреди пещі огнем горящие, понеже глагол, царев превозможий пещь разжена бысть, произлише и мужа ионных, и же Вергоша, Сидраха, Месаха, Евденаго, уби пламень огненный, и мужи Диетрие, Сидрах, Месах, Евденаго, Падоша посреди пещи огнем горящие кованы, и хождаху посреди пламени поющий Бога, и благословлящий Господа, и став с ними Азария, помолися свіцею, тверз уста своє посреди огня рече, благословенний си, Господи Боже, Отець наш, хвально прославно ім'я Твоє во віки, і нині несть нам отверзи уст тут, і поношені бихом рабом Твоїм чтущим Тя, не предаш убо нас до конца імени ради Твоєго, і не розори завіта Твоєго, і не остави милості Твоє от нас, Авраама ради возлюбленого от Тебе, Ісака, раба Твоєго, Ізраїля, святого Твоєго, їм же глаголи їх си умножити сем'я їх, яко звезди небесні, яко пісок в край моря, яко владику малихомся паче всіх язики, єсмі смирени по всіх землі дне з гріх ради наших, и несть во время сие князя, пророка и вожда, ниже всесожжение, ниже жертвы, ниже приношение, ниже кадила, ни место, еже пожрете тобою, и обрести милость, но душею сокрушенную духом смиренным. Да прият будем, яко во всесожжении ховных и ончих, и яко во тьмах агнцих тучных, тако да будет жертва наша пред тобою днесь, и да совершится по тебе, яко несть туда оповающим на тя. Ангел же Господень сниде купно и сущим со Азарию в пещь, и отрясе пламень огненный от пещи, и сотвори средние пещи, яко дух роси шумящ, и не прикоснуся их огню огню, и не оскорби их ниже стужи им. Тогда ті трі, яко єдиним усти по яху, і благословляху, і славляху Бога в пещі, глаголющи, благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і припети, і превозносимий во віки, і благословенно ім'я слави Твоє святоє, і припетує превозносимої во віки, благословений си в храмі святий слави Твоє, припіти, превозносимий во віки, благословений си вийде бездни, сідяй на херовимих і припети, превозносимий во віки, благословений си на престолі слави царстві Твоєго, і припети, і превозносимий во віки, благословений си на тверди небесні, і припети, і превозносимий во віки. Господа пойте і превозносите во вся віки.
Господа помилуйте і превозносите во всякий вік. Благословіте небеса, благословіте води вся, яже превище небес, і благословіте вся сила Господні, Господа помилуйте і превозносите його віки. Паки, віром Господу помолимся. Господи, помилуй. Явиться. Спаси, помилуй, сокруши нас боротьбою благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, со всіми і святи поминувши, самі себе і друг друге живот на любов предадим. Тебі, Яко свят єси Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Єлице во Христа, Христися, во Христу, Конем мира всім, і духові Твоєму, є мудро. протімен глас п'ятий, вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поєд же імені Твоєму вишній. Вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поє же імені Твоєму вишній, да поє же імені Твоєму вишній. Воскликните Господеві вся земля, пойте же імені Його. Вся земля да поклониться Тобі, і поєдже Тобі, да поєдже імені Твоєму вишній, да поєдже імені Твоєму вишній. Вся земля да поклониться Тобі, і поє Тобі. Да поєдже імені Твоєму вишній. Про римлянам послание святого апостола Павла чтение. Братья, елице во Христа Иисуса трестихомся, в смерть Его трестихомся, с погребохомся, убо Ему трещением смерть, да яко же воста Христос от мертвых, славою Отчею, тако и мы в обновлении жизни ходити начнем, аще босообразны, быхом подобию смерти Его, то и воскресение будем, сия ведяще, яко ветхий наш человек, с ним распясться да упразднится тело греховное, яко к тому не работать и нам греху, умири, ибо оправдися от гріха, аще ми умрохом со Христом, віруєм, яко і живи будем с Ним, видящий, яко Христос восстал от мертвых, к тому уже не умирает, смерть Ему к тому не обладает, еже бо умре,
греху мре единою, и еже живет, Богові живет, такоже і ви помишляйте себе, мертвим бо биті греху, живим же Богові, о Христе Ісусе Господі нашим. І Духові Твоєму воскресні, Боже, суди землі, як ти на світі. Боже, суди землі, якого ти наслідиш во всіх язицях. Воскресни, Боже, суди землі, якого ти наслідиш во всіх язицях. Бог став сон мій Бог, посреди же Боги розсудить. Воскресни, Боже, суди землі, якого ти наслідиш во всіх. Судите сиру і убогу, із руки грішнича ізбавите його. Воскресни, Боже, суди землі, якого ти наслідиш во всіх язицях. Христос, новая Пасха, живожертвенное заколение, Агнец Божий, земля й гріхи мира. Воскресни, Боже, суди землі, якого ти наслідиш во всіх язицях. Услышим святого Евангелия. Мира всем. І Духові Твоєму. От Матфея святого Евангелия чтение. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вечер субботный, святающего едино от суббот, приди Мария Магдалина и другая Мария, видите гроб. И се трус безвели, и ангел Господень шед с небесе, приступ отвали камень от двери гроба и сидящий на нем. Беже зрак его, яко молния, и одеяние его бело, яко снег. От страха же его сотрясошася стригущие быша, яко мертвый. Отвещав же ангел, рече нам, не бойтесь вы, вем, бо яко Иисуса распятого ищете, незде, востобо, яко же рече, придите, видите место, где же лежа Господь. И скоро шедший рсыте учеником Его, яко восстат мертвых, и се варяет воз Галилеи, там Его узрече серег вам. И шедший скоро от гроба со страхом и радостью велию, текоста возвестите учеником Его,
яко же идясте возвестите учеником Его, и се Иисус ретия глаголя. Радуйтеся, вони же приступили, взялися за ноги Його і поклонилися Йому. Тогда глагола їм Ісус: не бойтеся, ідите возвіщайте братці моєї, да йдуть в Галилею, там м'я увидять. Ідущим же їм, це некий от кустодія, охрани, пришедши во град и возвестили архиереям все бывшее с воскресением, и собравши старцями, і совіт сотворили, сребреников довольно много дали воїнам, глаголющи: скажіть, яко ученики його ночью пришедши, украли його нам спящим. А що все услышано буде від Єгомона, ми умолим його і вас безпечальними сотворим. Вони же воїни, взявши сребреники, одійшли, і як були научені, говорили, і промчеся слово сіє в Іудеях, даже до сього дня. 11 же учеников, і дошов в Галилею, гору, куди їм повелів Ісус, і видівши його, поклонилися йому, і ніже усумнилися, і приступив Ісус, рече їм глаголя: дадеся ми всяка власть на небесі, на землі, шедше научити вся язики, вся народи, крестящі їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, учащі їх блюсти вся. Єліка заповідах вам, і се аз з вами є вся дні, до скончання віка. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Рацем всі отці, я душі, отця помишлення нашого Отце. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Милуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господині, Отці нашому, блаженнішим і дроболетяну предстоятелю Української православної церкви, Господи нашого високобря, священнішим митрополиті Фьодорі і всіх во Христі братії наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося, Бог, храни майстрині нашої властих і воїнстві, да тихо безмолвне житіє Боже во всякому благочестії. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о братів наших священників і священномонасі, і сей во Христі братії наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о блажених преснопам'ятних святійших патріархів православних і создателі святого храму сего, і о всіх прежде почивших отців і братів, зділежащих повсюду православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся Тобі, Господу Богу нашому, пожени спослатися благословенню Божиєму, даби мир і тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас від всякого врага і супостата. Серцем сокрушеним взиваєм Тобі, Господи, істотнічу любов і милосердія, великодоровитий защитниче наш, скоро услыши
і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся Тобі, Господу Богу нашому, єже услышатися гласом молення нашої молитви і помилувати рабов Твоїх, о здраві довгоденстві блаженнішого митрополіта Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної, спасительної, і о здраві високопреосвященнішого митрополіта Федора, Сього, Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і о здраві всіх людей православних, завершивших подвиг поста і молитви, і поминаємо в Широкоусті, і всіх наших воїнів, і всіх переселених, і всіх сучих бідах і в напастях, в больницях і болесних лежащих, і на чужині трудящихся, і о здраві долгоденстві, ні со сродниками в исполнении прошения Ея, о неспослании Божией помощи, благословении Я и родину Ея, о здравии и помощи Божией Иоанна, Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, Ольги, Виктора, о здравии Людмилы, болящей за исцеление Я, и о здравии именинника Сергія, отрока в честь 14 років, о неспосланню Божией помощи, благословения, добрых, благодатных дел возрастания, и о здравии Михаила и Ольги, о неспослании помощи Божией, мира и благословения, о здравии скорбящей, болящей Марьяны, Марты, и о здравии Анны, Серафимы, Марии, Дмитрия, младенца Иоанна, Марьяна, Инокиня, Анастасии, со сродниками неспослании Божией помощи, радости Пасхи. О здравии Марии, Кларе, Виктории, Татьяны, Пелагеи, Виталия, Павла, Тетяны, Георгия, Анастасии, Миколая, Юлия, Варвары, младенца Арона, Максима, Ксении, Виту, Анны, Валентины, Любовь, Евгения, Анны, Яны, Кристины, Юрия, младенца Михаила, о здравии раба Божого Євгенія і любов з очадами їх і внуками, о здраві благодарних Івана і Марії, Миколая, болящого В'ячеслава, Яника Сергія, отроки Софійки, Любові, Юрія, Мирослава, Анни, Єлени, і о здраві Василя, Зої, Ірини, і всіх предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнились прошения, не споселяй людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения Дух Христов, покров Божия Матери, Рцем всі, Господи, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Молимся о плодоносящих, добродіючих, во святім височеснім храмі сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіко, любець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Помолитесь о лошении Господи, Господи, помилуй. Верни лошадок, помолися, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Святых словом истины. Господи, помилуй. Твоим Евангелие. Господи, помилуй. Единый святей свой соборный апостольской церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, веку благодатью. Господи, помилуй. Прошение главы ваша, Господи, преклоните. Тебе, Господи. Да и
тесно бесславит пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Лице лошадь не зайдите, лошадь не зайдите, лице лошадь не зайдите, да никто-то лошадник и лицеверни, покей плаки мира Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Мудрость, яко подобает Тебе всякое слово, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Мудрость. Якуда поддержавою Твоею всегда храним, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да молчит всякая плоть человеча, и достоит со страхом и трепетом, и ничтоже земное все вида помышляет. Царь бо царствующих и Господь господствующих приходит заклатися и датися с недвірним. Предходят же сему лице ангельсти и со всяким началом и властью, многоочети херувимы и шестокрылати серафимы, лица закрывающие и вопиющие пись. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Да молчит всякая плоть человеча, и достоит со страхом и трепетом, и ничтоже земное все вида помышляет. Царь бо царствующих и Господь господствующих приходит заклатися и датися с недвірним. Предходят же сему лице ангельсти со всяким началом и властью, многоочети херувимы и шестокрылатие серафимы, лица закрывающие и вопиющие песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господина и Отца нашего Нуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины,
и господина нашего Федора, высокопреосвященнейшего митрополита Мукачевского и Ужгородского, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, священнический монашеский чин, ктиторов, красителей, прихожин, строителей, пующих братьев святого храма сего, в больницах лежащих, в темницах заключенных, вас, всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да молчит всякая плоть человеча, и достоит со страхом и трепетом, и ничтоже земное в себе да помышляет. Царь Бог царствующий и Господь господствующих, приходить заклатися и датися вследь вірним. Предходят же се молицы ангельские со всяким началом и властью, многоочие херувимы и шестокрылатые серафимы, лица закрывающие и вопиющие песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Исполни молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. О предложених чесних дарі Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим ходячих вонь Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Днів цього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа проси. Подай, Господи. Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа проси. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим і міра мірові у Господа проси. Подай, Господи. Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа проси. Подай, Господи. Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і добре отвіта на страшнім судищі Христові проси. Подай, Господи. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословення сі со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і по віки віков. Мир всім. І Духові Твоєму.
любим друг друга, та єдиномислієм і сповіми. Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущною і нероздільною. Двері, премудрості вон ме. Вірою воєдино Господа Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і же от Отца рожденного прежде всіх вік, світа от світа Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцом же вся миша, нас ради чоловіки нашого, ради спасіння, шедшого со небес, і воплотившегося от Духа Святої Марії, Діви, почеловічася, распятого же за нас при Понтисі Пілаті, і страдавшого, і погребенного, і воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десною Отца, и паки грядущего со славою судит, и живым и мертвым уже царствию не будешься, и во Духа Святого Господа животворящего, и живот Отца исходящего, им же с Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, наулавшего пророки, воединую святую соборную и апостольскую церковь, исповедную едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение в мире приносити. Милость мира, жертву хвалою. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Отца и причастие Святого Духа буде со всеми вами. И со Духом Твоим. Згоре имеем сердца. И мамы Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно
взивающий и глаголющий. Свят, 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 Господь Саваоф. Єство небо і земля, слави Твоєя, осана виши. Благословен гряди його ім'я, Господнє. Осанна вишніх. Благословен гряди його ім'я, Господнє. Осанна вишніх. Даде святым своим ученикам и апостолам рек, примите, едите, сей сила моя же завела мимое во оставление Даде святым своим ученикам и апостолам рек, пейте от нея все, сия есть кровь моя нового завита, я же за вы за многие изливаемая во оставление Твоя, Твоих, Тебе приносяще у всіх і за вся. Тебе боєм, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи.
Пресвятей, пречистей, преблагословеннее, славнее владычице нашей Богородицы и Преснодивы Марии. Помяни, Господи, Господина и Отца нашего Нуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и Господина нашего Феодора, высокопреосвященнейшего, митрополита Мукачевского и Ужгородского, их же даруй святым Твоим церквам, в мире целых, честных, здравых, благоденствующих, правоправящих, Слово Твое истины. И всех, и вся, и вся, и всех, и вся. Не должно виденными усты, виденным сердцем, славить и воспевать, и пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со Духом Твоим. Вся святые помянувши паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных і освященних чесних дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. Якода чоловіколюбець Бог наш, приєм Його святий і пренебесний, і мисленний свожертвенник, воню благоухання духовного, вознеспослать нам божественную благодать і дар Святого Духа, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякої скорбі, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Гнев всього совершенна, свята, мирна і безгрішна, у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим і міра мірові, у Господа просим. Подай, Господи. Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і добре отвіта на страшнім судищі Христові просим. Подай, Господи. Соединение віри
і причастя Святого Духа, і спросивши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. Тебі, Господи. І сподоби нас, владико, содерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наш, яко же і ми оставляй должником нашим. І не введи нас в іскушення, но і збави от лукавого. Яко Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Мир всім. І Духові Твоєму. Тебі, Господи. Благодатію і щедротами чоловіколюбієм єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і по віки віков. Амінь. Поднем святая святых. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. Восстая Господь, Господь, восстая Господь, Господь, и воскресе спасая нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Его, сніху Его, Господи, похвалиться душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взыска Господа и услышим я от всех скорбей моих, избави мя. Приступите к Нему и просвітитеся, и лица ваша не постидяться. Все нищий воззвай, Господь услышай, и от всіх скорбей Його спасей. Ополчиться ангел Господень, окрест боящихся Його избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, и же уповает нань. Бойтеся Господа, всі святі Його, яко ні слышения боящимся Його.
Богаті обнищаша і залкаша, зискаючи же, Господи, не лишаться всякого блага. Прийдіте, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. То есть человек, хотя и живот, любя дни видите благи, удержи язык твой от зла, и усни твои, еже не глаголоти льсти, уклонися от зла и сотвори благо, защи мира и пожени. Очі Господні на праведних, і уші його молитвою, лице же Господнє на творящий зла, еже потребити от землі пам'яті. Возваша праведний Господь, услышит ці скорбі їх і збави. Близ Господь сокрушених серцем, і смирений духом спасет, но і скорби праведним, і усіх избавить Господь. Хранит Господь все кості їх, нині єдине от них сокрушиться. Смерть грішников люта, і ненавидящий праведного пригрішат. І збавить Господь душ раб своїх, і не пригрішать всі уповаючі на Нього. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. У Велику Страсну суботу в середині служби духовенство переоділося в білі пасхальні одежі. І читалося перше пасхальне Євангеліє. Після, як рано було ще до розсвіта, прийшла Марія Магдалина, друга Марія. Зробилося велике землетрясення. Ангел Господь зійшов з небес і приступив, одвалив камінь від гроба, з якого Христос уже воскрес. Воїни, котрі дивилися, охраняли, не спали вони, охраняли. І коли виділи чудо, і гроб уже пустий, побігли в город, сообщили властям і спецслужбам. Христос воскрес, що будемо робити? Якщо б книжники і фарисеї були хоча б хоч маленько Божі люди, сказали б, слава Богу, ми ся ошибли, але Він воскрес і відкриваються нам двері Царства Божого. Ні, безбожники і сатаністи добре знають, що вони безбожники і сатаністи, і свою лінію тягнули далі. Визивають воїнів і сказали їм так: не хочете мати проблем? Не хочете. Тут маєте добре много грошей, будете оплачені, но ваша задача пустити чутку, що ви, воїни, заспали, а ученики прийшли ночью і украли Ісуса і пустили чутку, що Він воскрес. Якщо б цього случая не було, много мож було ще маніпулювати із цим праздником. Вспомнім, коли Ісус був уже розп'ятий, знятий з креста, положений в гроб, прийшли книжники і фарисеї і сказали Пілатові: Господине, ми вспомнили, хто обманщик казав, що на третій день воскресне, та прикажи воїнам покласти охрану і печать, сургучову печать покласти на гроб, щоб ніхто не відкрив гроб. Бо якщо прийдуть ученики на гроб, а охрани не буде, це важливий момент, а охрани не буде, так вони украдуть тіло мертвоє, а пустять чутку, що Христос воскрес. І туди буде перший обман, перша лесть більша від другої. Пілат їм казав, робіть, що знають, маєте там охрану. Так книжники і фарисеї вибрали самих лучших воїнів. Охрана була надіжна. Охраняв гроб Ісуса і Лонгін сотник, тот, що був під крестом. Так от, коли совершилося воскресіння, воїни були свідками першими. Перші свідки Христового воскресіння. Но їм заплатили гроші, щоб мовчали,
а говорили, що Христос не воскрес. Вот відкуда йде осознанное, ціленаправленное направлення проти християн від книжників і фарисеїв. І написано в Євангелії, і промчеся слово сіє, розійшлося, то, що Христос не воскрес, до сьогодні. Відкривайте книжки атеїстичні. Книжники і фарисеї наповнили цілий світ. Христос не воскрес. То легенда, міф, обман, то нічого, то удивительна річ. Но в одному вони просчиталися. Якщо б вони не просили Пілата охороняти гроб, вони б мали більше аргументів сказати, охорони не було. Пішли ученики, забрали тіло усопшого Ісуса, умершого, десь там його похоронили у неізвісному місці і об'явили, що Він воскрес. Но тут з цього аргумента книжники і фарисеї до сьогоднішнього дня лишилися. Як вони бідкалися, за чим вони Пілатові говорили, за чим вони охрану клали. Христос воскрес іще, коли плита була накрита. Коли ангели відкрили, гроб уже був пустий. Там лише було одіяння Ісусово. Вот сьогоднішній момент, коли на третій день Христос воскрес. Тут іще один важний момент. Господь призиває нас стати учениками Христовими. 11 учнів пішли в Галилею, куди їм повелів Ісус, воскресший із мертвих. І коли увиділи Його там, поклонилися Йому. Хоча і тоді деякі засумнівалися. Що таке сумніви у духовних питаннях? Сумніви законно є у чоловіка кожного. І ми усім кажемо, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, не бійтеся. І Фома засумнівався, і казав, доки не увижу, не повірю. І всі люди засумнівалися, і наші люди засумнівалися. І многі діточки наші читають інтернет, читають чужі голоса, безбожні, сатанинські, і передають то батькам, що от то так має бути. Мамка їм об'ясняє. Це голоса чужі, це сатанинські голоса в телевізорі і в інтернеті. У тебе є мама, тато, нянько, дідик, бабка. Ти живеш наші традиції. Ти не смієш так легко довіритися чужому голосу. І ще один важний момент. Господь призиває апостолів: ідіть, научіть усі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А потім, покрестивши, предварительно давши перші основи об'яснення, далі вже крещених, уча їх соблюдати все, що я повелів вам, і я буду з вами у всі дні до скончання віка. Євангеліє закінчується печатью. Амінь. Що ми сьогодні видимо? Христос лежить в гробі. Ми знаємо, що Христос воскресне. Євангеліє сообщає про це, і вже наші білі ризи пасхальні, і після відпусту заспіваємо вже пасхальну пісню. Но важливо розуміти, що так Бог мудро вийшов в мір, зійшов з небес, родився Діви Марії, сатана не міг знати всі тайни. Сатана не міг догадатися. Сатана не міг вияснити, що Голгофа буде йому приговором і його пеклові. Якщо б сатана знав, він би хвалив Ісуса. Він би не допустив Голгофи.
Но в тому те діло, що донині сатана – це озлоблена проти Бога сила, а сатаністи – це люди, котрі деколи обіжаються, до церкви не ходять маса людей. Чиновники поголовно до церкви не ходять, Богуся не молять, не сповідаються, не причащаються. Но дуже просять, не називайте нас безбожниками. Ні. У Закарпатті традиція чоловіка, не ходящого до церкви, називати безбожником. Каже жона чоловікові: чоловіче, ти колись останній раз сповідав безбожнику. Коли підеш, як люди всі, до церкви? Я ходжу без тебе, як вдовиця. Но від чоловік не тягне жінку в суд за образу. Це слово доступно є. На жаль, я в суді за це слово. Почому я посмів чиновників, святих із неба зайшовших, назвати безбожниками? Це їм оцінка така, коли вони підняли руку проти церкви і нас, простих мирних людей, чи обозвали ворогами. Нам радісна Пасха благословляє все це забити, не обіжатися. Но Євангеліє вказує механізм, чому є люди віруючі і люди закоренілі невіруючі. Люди віруючі, нормальні, мирні, спокійні, розсудливі. Но то ті закоренілі безбожники завжди кажуть за нас, що ми люди, котрі не поняли проблему в життю. Щось було тяжкое, трагічне. От люди у своєму нерозумінню пішли до церкви. А одні закоренілі безбожники, сатаністи такі розумні. Тож до церкви не ходять, Богуся не молять, а то вони розумні. Один мені каже: та ви що? Та я кандидат наук. Як я можу до церкви ходити? Я обов'язаний бути атеїстом. Коли я йому сказав, що 95% усіх наукових відкрили віруючі люди, а не безбожники, довго думав. А потім вияснилося, що він кандидат наук, колись писав працю про вождя. Яка там наука? Перед нами обикновений чоловік-безбожник. Ну, ми завжди казали, безбожник – то одно діло. Не йде, таке бажання. Но тот безбожник, котрий піднімає руку на людей віруючих, іде бити другу церкву, коли нападають на храм, зривають богослужіння, а тот безбожник, котрий приймає закон проти церкви, це вже вища степень сатанізму, то є усвідомлена боротьба проти Бога, проти Христа. Господи, прийми наші труди за весь пост. Ми дійшли тепер того фініша Великої Суботи. Ми радісні, бо ми знаємо, що Господь по предначертаному йшов. То все пророки возвістили. І мудрі люди то розуміли. І ми сьогодні, діти Божі, знаємо. Христос пішов на жертву, саможертвенний такий акт для того, щоб всім людям, котрі в Адамі получили зараження, во Христі получили ісцілення, і ставши ісціленими, оправданими у Христі, в лікарні в Церкві Христовій почали активне ісцілення, приготовлення себе до вічності. Подобно як у лікарні знайшли чоловіка обмороженого, і його привезли в лікарню, і люди вже сообщили, що чоловіка спасли. Що значить спасли? Обмороженого, побитого вже в лікарню принесли. Він ще побитий і обморожений. Люди кажуть, він вже спасений. Ми вийшли в церкву Христову вже спасені, а тут у лікарні Церкви Христовій все робимо, щоб духовно возростати во Христі і Ісусі. Бо лише в такому случаю ми діти Божі, котрі по апостолу Павлу, ті, котрі крестилися во Христа Ісуса, в смерть Його крестилися.
Для чого? Умерти для цього світа, більшого не любити. І одітися в нову одежу і ходити по обновленій житті. Бо якщо ми, каже Павел, з'єднані з ним подобієм смерти, він помер, і ми в таїнстві помираємо. То ми повинні бути з'єднані подобієм Воскресіння, і він воскрес, і ми воскресимо. Знаємо, що ветхий наш чоловік, тобто в лиці Ісуса, наш чоловік старий, ветхий, заражений, розп'ятий з ним, щоб упразнено було тіло гріховне, аби нам більше не бути рабами гріха, умерший, бо освободився гріха. Якщо ми віруємо, що вмерли ми з Христом, то віруємо, що й живі будемо з Ним, воскреснемо з Ним для життя вічного. Бо Христос умер один раз, то умер для гріха, а що живе, той живе для Бога. Так завершає Павел сьогодні слово ключове. І ви, християни православні, почитайте себе мертвими бути для гріха, а от ожившими для Бога у Христі Ісусі, Господі нашим. Боже, прийми наші труди, благослови всіх наших людей, котрі постом молитви держали пост і прийшли к фінішові, а нині іще й готуються через сповідь, ідуть до причастя, щоб і тут засвідчити наше вірування, наше сповідання, напомнити всім так називаємим безбожникам, що ми осознаємо, що ви, люди безбожні, не такі уж прості, щоб ви не розуміли, що ви творите проти нас, нарушає закони природи, закони держави, да й власну совість. Нам лише одного стається. Сам Христос сказав, що і співає церков, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, сущим во гробах життя дарував. І сущим во гробах гріховних життя дарував. А раді воскресіння обнімемо один друг друга, а всіх наших опонентів складуємо у своє серце і скажемо: Господи, і їх помилуй, бо не розуміють, що творять. А деколи таку мають агресію, що просто психологи розводять руками, кажуть, ми не знаємо, откуда у простих людей, не церковних, така ненависть до церкви. Ми їм відповідаємо, вони не хочуть признати воскресшого Господа. Впрочем, завершення скажемо: воїни взяли гроші, но двоє воїнів відказалися. Сотник, Лонгін і ще один воїн. Вони сказали: ми не будемо людям неправду казати. Христос воскрес із мертвих. І втікли. Пізніше Лонгін став єпископом церкви. Отже, ми маємо свідка великого ще двох воскресіння до того, як воскресший із мертвих явився же нам і апостолам. Господи, благодарим Тебе, що Ти великий і славний, і в нинішній день прийми наш подвиг, благослови подойти до святої чаші, причастившись, щоб у завтрашній день спів воскреснути. Ну, а в будущому стати наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Со страхом Божиим и вірою приступите. Благословений ряди Його ім'я Господнє, бо Господі явися нам. Віруй, Господи, исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога Живого, пришед в мир и спасти одни же первые из вас. Ищи веру, ко сей самое пречистое тело Твое, сей самая честная кровь Твоя. Молюся, вот Ты помилуй простыми прегрешениями, вольное и невольное, еже словом, еже делом, еже ведением и неведением,
и сподобай меня осужденно причаститься причистых Твоих тайн, во оставление грехов моих жизвечную. Вечери Твоей тайны, Сыне Божий, причастниками прими, не по врагом Твоей тайну пойми лобзаньте там, яко Иуда на разбойник, исповедуйте, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем. Да не высудали в осуждение, будь не причащение святых Твоих тайн, Господи, новое исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, і істочником безсмертного, істочника безсмертного, вкусите тіло Христово прийміте, Христово прийміте, і істочника безсмертного, істочника безсмертного, вкусите. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Відіком світи істини, прияком Духа Небесного, обрітоком віру істинною, нероздільній Тройці поклоняємося, та бо нас спаслаєсь. Всегда, ныне, пресно, и во веки веков. Амінь. Да ісполняться уста наша, хвалення Твоєго, хвалення Твоєго, Твоєго, Господи, яко да поєм славу Твою, яко сподобил єси, яко сподобил єси, сподобил єси нас, причаститися святим Твоїм, божественним, безсмертним і животворящим, животворящим тайнам, соблюди нас во Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Прости, приимше, божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И весь совершен, свят, мирный, без решения спросивши, сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко Ты все освящение наше, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сына и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Миром изыдем. Во імені Господнім. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй, благословляющий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающие, спаси люди Твоя, и благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей, сохрани, освяти, любящий благолепие Дому Твоего. Ты тех воспрослави божественную Твою силу, и не остави нас уповающих на Тебя. Мир мирове Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, воинству и всем людям Твоим. Яко всякое даяние благо всегда совершенствуешь, исходя от Тебя, Отца святов. И Тебе славу, благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Буде ім'я Господнє благословене.
Ісусе сладчайший, спаси нас. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велицей милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, і за Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Благообразний і єси зреба, з ним пречистоє тіло Твоє плащаницею чистою обіл його. Ми воробі нове покрив положи. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, єгда снішел єси к смерти животе безсмертний тогда. Аду мертвил еси блистанием Божества егда, и умершия от преисподних воскресил еси вся силы небесные взывах ужезно, давче Христе Боже наш, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков, аминь, миро. Носицам же нам при гробі представ ангел вопияше мира. Мертвым суть прилична Христос, ще исцеления явися хочу. Долгоденственное мирное житие, здравие, спасение подай, Господи, блаженнейшему митрополиту Онуфрию, митрополиту Фьодору, соборному нашему духовенству, соборному православному нашому Божому народу, всім, хто завершив подвиг поста і молитви сорокадневний, всім предстоящим молящимся, усім нашим воїнам, усім переселеним, усім сучим в бідах і в напастях, больницях і в болезнях лежащих, і на чужині трудящихся, но держащихся нашої віри, єдинства з канонічною церквою, і всім предстоящим молящимся, сповідавшимся, причастившимся, готовішимся до Святої Пасхи. Сохрани, Господи, на многое и благое літо, многое літ, благая літ, спасение многое лет, многое лет. Усіх вас поздравляю з причащанням цілої крови Христової, з праздником Великої Суботи. На Восточній Україні сьогодні вже святять Пасхи, і тому і ми святимо Пасхи дітям, сиротам, спеціальним заведенням, інвалідам, воїнам, і хто йде в путь, або хто осознає, що не зможе прийти ніяк, ні вночі, ні днем, може Пасху посвятити зразу в суботу, но вкушати Пасочку тільки вже після ранньої пасхальної служби. Всім остальним сьогодні вечором в 12 буде славна пасхальна утрення, потім літургія, ну а потім з 2:30, з 3 годин починається освящення Пасок аж до обіда, кожні півгодини, щоб создати умови удобні для всіх людей. Хто не має
із сусідів пасочки. Не полінуйтеся, поділіться кусочком. Ілі кусочком шовдаря. Но практика така. Хто прийде на Пасху і в його кошику не буде м'яса, тоді з кошиком заходить до церкви. Є люди, котрі мають 2 кошики. Кошик без м'яса бере собою великий до храму, а якщо має якусь сіточку, бо маленький корзик або кошик другий, лишає коло знайомих на вулиці. І такий варіант можливий. З Божою допомогою готуємося до зустрічі із Воскресшим Господом. Благодарю вас за вашу молитву. Несіть благословення у свої дома. Благословення Господнє на вас, того благодатою чоловіка любієм, всегда на ній присно і во віки віков. Там уже отець Іоанн візьміть возглас і акуратненько організуйте посвячення Пасхи. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, силою честного животворящего Христа, святых славных всех хвальных апостольских, равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых и праведных Боготец Иоакима и Анны, и же во святых отца нашего Василия, великого архиепископа Кесарии Каппадокийские, и всех святых помилуй да спасет нас, яко благ и человеколюбец. Спаси Господи, Отце. Що? Знаєш, не перебувай. Спаси Господи. Благо